Вітаю, я Веніамін Тимошенко, представляю профспілку Асоціації льотного складу цивільної авіації України. І сьогодні ми поговоримо про страйк. Отже, що таке страйк, як його проводити? Відповідно до 44 статті Конституції України, кожен, хто працює, має право на страйк. А порядок проведення страйку регламентується законом. Отже, цей закон, який регламентує проведення страйків, називається «Про порядок вирішення колективних трудових спорів». Отже, що таке колективний трудовий спір? Колективний трудовий спір – це розбіжності, що виникли між сторонами соціально-трудових відносин щодо встановлення або зміни існуючих соціально-економічних умов праці та виробничого побуту, укладення чи зміни колективного договору угоди, виконання колективного договору або невиконання законодавства про працю. Сторонами колективного трудового спору з однієї сторони виступають наймані працівники або профспілка, з іншої сторони – власник або уповноважений ним орган. Найманим працівникам потрібно сформувати вимоги. Отже, як формуються вимоги? На виробничому рівні вимоги формуються на загальних зборах або конференції трудового колективу, де має бути присутнім більше половини найманих робітників. Або якщо збори такі утруднені, то можна піти шляхом збору підписів. Підписів треба зібрати також більше половини найманих працівників. Технічно це виконується, приміром, у такому підписному листі, де формуються певні вимоги і збираються підписи. Отже, підписний лист зібрало 50% плюс один голос, і цей підписний лист – це є вимоги найманих працівників. Власник або уповноважений ним орган після отримання письмово вимог найманих працівників має 3 дні на те, щоб задовольнити або не задовольнити вимоги найманих працівників. Якщо наймані працівники не отримали відповідь від роботодавця або їх вимоги не дотримані, виникає момент колективного трудового спору. Про початок колективного трудового спору наймані працівники інформують свого роботодавця, органи місцевої влади та Національну службу посередництва і примирення. Саме Національна служба посередництва і примирення буде тим місцем, де будуть проходити примирні процедури, тобто круглий стіл, за яким будуть сторони вирішувати цей колективний трудовий спір. В разі, якщо в ході примирних процедур не будуть виконані вимоги найманих працівників або сторони не дійдуть згоди, у робітників виникає право на страйк. Отже, що таке страйк? Відповідно до статті 17 зазначеного закону, страйк – це тимчасове колективне добровільне припинення роботи працівниками, невихід на роботу, невиконання своїх трудових обов'язків з метою вирішення колективного трудового спору. Страйк застосовується як крайній засіб, коли всі інші можливості вичерпано. Отже, саме дотримання примирних процедур і покроково дотримання всіх вимог зазначеного закону надасть більше вірогідності того, що страйк буде законним. Рішення про оголошення страйку приймається уповноваженим органом найманих працівників. Як правило, це профспілка, і про страйк профспілка має повідомити власника та також органи влади. Також має бути визначене місце проведення страйку та особи, які будуть нести відповідальність за організацію і проведення страйку. Навіть коли оголошено страйк, сторони мають продовжувати діалог з вирішення колективного трудового спору. Тобто до самого моменту, вже початку страйку, сторони мають домовитися, щоб не зупиняти виробництво і не призводити до більш тяжких наслідків. Якщо угода все ж таки не досягнута, виробництво зупиняється, і навіть в цей момент сторони мають домовлятися. Чому дуже важливо, щоб покроково було дотримано вимоги закону про порядок вирішення колективного спору? Бо в разі порушення хоча б якоїсь статті, страйк може бути визнаний незаконним та бути заборонений через суд, а в разі все ж таки забороненого проведення забороненого страйку, винні особи мають понести адміністративну та навіть кримінальну відповідальність. Тобто
дотримання цього закону гарантуватиме робітникам захист та проведення страйку і досягнення тих результатів, на які вони сподіваються. На сьогоднішній день, коли чинне законодавство України, навіть трудове, здебільшого не виконуються власниками і не виплачується вчасно заробітна плата, не дотримуються вимоги Кодексу законів про працю, то страйк для людей – це дуже дієвий і дуже сильний такий інструмент вирішення своїх соціально-трудових проблем. На сьогодні люди мають розуміти, що побудувати нову країну неможливо, якщо у вас на виробництві вас зневажають, вам не платять заробітну плату і всіляко порушують ваші права. Тобто страйк – це такий народний інструмент народовладдя. З вами був Вінні Тимошенко. Вступайте у профспілки та борітеся за свої права.